Ухвалення закону про корінні народи – основа. Наступний крок – закон про статус кримсько-татарського народу та внесення змін до Конституції України щодо створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Про це в ефірі нашого каналу заявив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. За його словами, прийнятий напередодні закон визначає термінологію, які народи є корінними в Україні. Тепер уряд має розробити проєкти для збереження ідентичності корінних народів, розвитку їх мови та культури. Рустем Умєров закликав кримських татар бути активними та підтримувати такі ініціативи. Реєстраційний номер 55. Ми пропонували одразу 3 законопроекти: про корінні народи, про статус та зміни до Конституції. В першому законі роз'яснення термінологія, визначені 3 корінні народи. В другому законі ми показуємо свої національні інституції, як вони обираються, як працюють. Серед 3 корінних народів ми, кримські татари, складаємо більшість, і в нас є національні інституції, національні вибори. Для детального їх пояснення необхідний окремий закон. Закон про корінні народи – це база. Другий – про статус кримсько-татарського народу, де мають бути визначені права кримсько-татарського народу, на що вони претендують. А вже після цього на 3-му етапі внесення змін до 10-го розділу Конституції. Екінші енді насыл Қырым-татар халқы насыл çalışa, nasıl seçimler yapa, ne hakları, hükümlülükleri var ve tekliflerimizi sunacak edik. Ondan sonra енді 3. seviyede onu anayasa tarafına geçirecek edik. Мокан Василь Іванович. Та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування податків і зборів на тимчасово. Прошу підтримати та проголосувати. Bizim halkımızın öz vatanına bağları olan tanımak Cuma gününe geldi. Allah'a çok şükür. Eğer bir yapılan işte Визнання нашого народу дітьми на нашій батьківщині збіглося з благословенною п'ятницею. Слава Богу, в кожній справі є благо. В Україні наш кримсько-татарський народ, караїми та кримчаки визнані дітьми цієї землі, корінними на цій землі. Я вітаю всіх з ухваленням цього закону. З цього дня ви всі діти цієї землі. Не греки, не інші народи, а саме ви, ми. Прийміть мої вітання, дякую нашому меджлісу та співвітчизникам за роботу. Bugün çıkan zakon ben sizin cümlenizle hayırlayın bugünden. Hepiniz bugünden başlayıp bu toprağın bağlarsınız. Hiçbir ne grek ne bir